Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу, як зробити кулемет в Майнкрафт. Створюємо карту, я її назву відео. Так, виживання. Чити включаю і роблю плоску карту. Так, створюємо. У нас карта створюється. І цей кулемет робиться абсолютно без модів. Там не потрібного мода. Так. Чудово, у нас карта створилася. Так, тепер заходимо в інвентар і звідти беремо... Ой. Так. І звідти беремо роздатчик. Ще що нам потрібно. Редстоун. Червоний факел і блок простий. Потім ще стрілюй. Так, ставимо 2 блока. Ставимо редстоун на нього. І ось тут теж редстоун. Ставимо червоний факел. Так, проводимо. Що так? Ну ось. Ставимо розкидувач, роздатчик і запихаємо в нього стріли. Так, взяли стріли і ставимо. Я забагато взяв. І ставимо редстоун. Ось, як ви бачите, ми створили кулемет. Так, зараз я зроблю більший. Ось так, ось так, ось так. Так, ставлю сюди стріли. І ось. Як ви бачите, ми зробили кулемет без ніяких модів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па!